На Курському накрили зал ігрових автоматів. Оперативники виявили гральний зал, який працював під вивіскою комп'ютерного клубу. Наразі визначили комп'ютерно-технічні експертизи. Особи-організатори підпільного залу ігрових автоматів встановлюють. У Шості горів будинок, за словами рятувальників, ймовірна причина пожежі полягає в тому, що власниця вночі палила у ліжку та заснула. Через деякий час жінка прокинулася та побачила, горить ліжко, і одразу викликала рятувальників. Внаслідок пожежі ніхто не постраждав, вогонь знищив перекриття на площі до 2 квадратних метрів та речі домашнього вжитку. На Сумщині чоловік потроху продавав паркан лікарні. 4 дні поспіль житель Бурині ходив до місцевої лікарні, розбирав металевий паркан і здавав на металобрухт. Останнього разу попався на гарячому. Працівниця закладу викликала поліціянтів. Крадієві загрожує до 3 років ув'язнення.